Вже сьогодні відбудеться читання нової п'єси Григорія Гельфера. Зароблені гроші віддадуть на встановлення пам'ятника народному артистові Жану Мельникову. Про що п'єса і яким же буде захід, дізнаємося від самого гостя, автора п'єси. Це Григорій Гельфер, президент Міжнародного благодійного фонду «Культурна столиця». Відомий фонд, багато є проєктів цього фонду. Але сьогодні ми говоримо про вас і про те, що ви написали. Так, добрий день, пане Григорію. Да, тут я не як президент, голова фонду, а як автор цієї п'єси. Ця п'єса називається «Сне». «Сне» – це така древня єврейська назва от того куща, який був перед Мойсеєм, коли звернувся до нього Господь і казав, щоб він виводив свій народ з рабства. І я побачив у цій історії таку метафору, яка, на мій взгляд, дуже важлива сьогодні. Як народ може вийти з рабства і як це трагічно відбувається. В мене навіть є така, такий художній підхід. Там Мойсей та його народ, який виходить з рабства, вони спілкуються, повинні спілкуватися, бо є вже переклад, українською мовою. А єгиптяни спілкуються російською мовою. Тому ідея в тому, що вони дуже довго жили поруч. І такі дехто, паралелі. Дехто вважав, що це один народ, але це різне. І я написав цю п'єсу, і вона буде ставитися в нашому театрі, який колись був в Кавендегу, але ми декавернізувалися і називаємо просто інша назва. Да, ДГУ, це я вважаю, можна розуміти як Дніпро, гордість України. Але важливо, щоб це відбулась гарна вистава. Працює велика команда, і наші актори, і ми долучили Володимира Петренка, це наш режисер відомий. І йому сподобалась п'єса, і ми починаємо працювати. Але так вже прийнято у багатьох театрах, що перед початком є таке читання. І я вважаю, що якщо є можливість, щоб автор прочитав свою п'єсу, це... А ви будете в діях читати від когось, чи це буде як моновистава? Ні, я буду просто читати те, що я написав. Може, я буду вкладати якісь емоції, але ж я не актор, але я буду намагатись передати те, що я заклав у сенси цього які сенси, чим завершується? Це все завершується на позитиві і так, як потрібно для українського народу, єврейського, українського? Дивіться, це ж така історія, яка не має от такого... В чомусь це буде позитив, в чомусь це буде трагедія, як в житті. Тому я не буду спойлерити, а я кажу, що, тим більше, це моя версія, це так, як я побачив. Але, на мій погляд, там є багато таких речей, які просто вимусять замислитися людей і співставити це з тим, що відбувається зараз у нас. А п'єс у вас насправді було декілька, ви вже написали до того якісь? Да, я свого часу навчався на драматургію і писав я п'єси, але потім я переключився на таку естрадну драматургію, був період такий, але зараз мене пробило, як то кажуть, і я майже за 2 місяці написав цю п'єсу. Я дуже хвилююсь, але будуть і мої друзі, ті люди, яким цікаво це. Я хочу сказати, що всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть передані на встановлення пам'ятника Жану Мельникову. Це видатний актор, це почесний громадянин Дніпра. Ми дуже товаришували.
І ну, я вважаю, що це ця така ініціатива, вона буде підхоплена іншими театрами, тими людьми, що були знайомі з Жаном, а його знало все місто. І я дуже сподіваюся, що цей пам'ятник буде встановлено. Угу. Ну, це такий у вас зараз вийшов як проєкт нібито, так? А хто вже долучився і хто вже точно активно буде брати участь у тому, що ви пропонуєте зараз? Ну, це буде наша акторська команда. Це буде Володимир Петренко як режисер, його дружина Марія. Вона дуже цікавий художник-постановник, і вона теж буде цим питанням займатися. Коли вже будете ставити саму п'єсу? Ну, вже читань вже є? Так, да, є, вже буде репетиційний графік, і будемо ставити. Ми ставимо такі плани, щоб у цьому році ми вже і показали глядачу. Театр ДГУ як працює зараз? Да, розкажіть трошки про його. У нас був такий складний період, але от 7-го буде вистава Ілона Кокс, така експериментальна вистава про таку поетку, яка творила свої вірші у стилі Серебряного сторіччя. Так, вона була така екзальтована, така непроста, але зараз вона опинилася в дуже складних, трагічних, як і ми всі, умовах. І ось ця історія про неї і про те, як вона намагається творчо відреагувати на ці виклики, які її оточують. Це ж театр ДГУ, знають, відомий в місті ще з давніх часів, тоді, коли було багато гумору, коли у вас було дуже багато різних таких і вистав, і усього, що викликало захоплення саме через складову гумористичну. Чи зараз ви продовжуєте в такому стилі, чи що змінилося? Так. Я ще хочу сказати, що всі наші вистави, вони будуть відбуватися на театральному поверсі. Це Троїцька площа 5А, щоб люди знали, що це зараз місце, де ми будемо виступати. Що касаємо гумору, безумовно, він буде, але він вже трохи інший, ніж був тоді, бо трохи, не трохи, а дуже-дуже інший час і відношення людей до цього, але в житті ж юмор і трагедія, вони ж йдуть поруч, і тому ми будемо намагатися робити так, щоб це було органічно їх співіснування. А ви все ж більше налаштовані на відслідковування сучасних подій і опис саме їх в театрі ДГУ, так? Ну, я не можу так сказати, що сучасних подій, а, скажімо так, ну, бо історія про Моїсея – це події, які були… Ну, звичайно, вічна історія. Скажімо так, сучасних ідей, сучасних тем, які важливі, а які вже будуть можливості це інтерпретувати на сцені, це вже така художня задача. А з того складу відомих людей, які завжди були в театрі ДГУ, хто залишився, чи берете ви до своєї команди молодь? Так, як змінюється склад? Так, ну, ми зараз, у нас там навіть працює така студія, це наш режисер там і актор Андрій Євсеєнко, він працює, і там підготували спектакль про Карлсона, і у нас буде на День міста, це 9, так, буде вистава благодійна для дітей, ВПО. Угу. Це Донецьк, Лисичанськ і так далі.
А що стосується інших, ні, всі працюють, окрім Євгена Чепурняка. Він, на жаль, не з нами зараз. Він зі своїми батьками, які вже дуже похилого віку, був вимушений виїхати, але він дає концерти, дає вистави, і гроші, які він може долучити, він передає на допомогу Україні. Він дуже патріотично налаштований, і ми можемо бачити його виступи, вони дуже і дуже цікаві. Угу. А ось такі от, як колись були виступи ДГУ, я маю на увазі самих КВНів, ось чи КВНи будуть продовжуватися? Ось саме цей формат ви переформатували? Ми вже не в цьому форматі, але і КВН, це вже нема такого. Це медійний проєкт країни-агресора. Є ліга сміху, є стендап, є щось ще інше. І ми дуже цікавимось, що відбувається, і підтримуємо молодь, але це вже відійшло. Минуле. Так, це вже минуле. Це вже немає нічого такого. Тобто ви, це вже зараз ваш театр професійний. Ні, він ну, завжди був, він вже багато років професійний, але зараз ми будемо намагатися ставити. Ми вже вийшли за рамки навіть кабаретної, естрадної форми, і будемо намагатися ставити більш різні роботи. Ну, такі от жанри, а чи ось такі от важливі про повсякдення, про те, що ви от написали, так? Такі роботи, які можуть бути поставлені. Це ж перша буде така вистава театру. Так. Ні, була свого часу, була у нас така робота. Вона називалась «Ахіліада», але це було вже давно. Там теж була така спроба через античну історію глянути на сьогодення, тогодення. А зараз це біблійна історія, яку ми намагаємось використовувати для того, щоб глянути на те, що відбувається сьогодні. Зараз це потрібно зібрати кошти, мабуть, для костюмів, так? Зробити звук, підготувати акторів, знайти сцену, де це буде відбуватися. Ну, сцена, я вже казав, сцена є. Щодо актора є, будемо, у нас же є все ж таки там міська підтримка, і я думаю, що може долучитися якісь спонсори, але це наша така магістральна лінія на зараз. Але ці кошти, які ми будемо збирати сьогодні, вони всі підуть на пам'ятник Жану Олександровичу. Пане Григорію, ви можете звернутися до наших глядачів, які, можливо, думають зараз приходити. І що вони там особливого для себе побачать, і що потрібно їм донести зараз, яку інформацію? Дивіться, я вважаю, що всі, хто бажав, вони вже всі знають, що вони прийдуть. Там не дуже великий зал. Що вони побачать? Вони побачать мене, який буде читати текст. Ось там не буде якогось шоу, але я вважаю, що це може бути цікаво. А 7-го це вже буде спектакль про Ілону Кокс, там вже буде шоу, музика, актори, це вже така постановка, її робив Олександр Голубенко, це теж людина, яка в нас зараз займається режисурою. А це 7-го, а 9-го буде Карлсон для дітей. Ось так, такий репертуар. Дивіться за афішею. Що ж, дуже вам дякую. Григорій Гельфер сьогодні був в нашій студії, автор п'єси, яка сьогодні буде читана. І якщо ви хотіли би дізнатися і провести паралелі між тим сторічним, та скільки це вже років? Вже тисячорічним досвідом. І не одна тисячоріччя. Так, то, звичайно, потрібно подивитися, послухати і зробити для себе висновки. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що запросили. А ми зустрінемося за декілька хвилин.